Як повідомляє голова облдержадміністрації Анатолій Полосков, на автошляху Т-07-12 Перечин-Свалява у селі Павлово триває ремонт двох мостів. У службі автомобільних доріг у Закарпатській області зазначають, зараз підрядна організація працює над встановленням бар'єрного та перильного огородження. Такі елементи дорожньої інфраструктури надзвичайно важливі. Завдяки цим конструкціям водії та пішоходи захищені при виникненні аварійної ситуації. Огородження дозволить автомобілю не з'їхати із проїзної частини мосту.